асоціація виступила і заявила про те, що за 6,6 мільярдів валютних резервів, які спущені, так би мовити, із наших золотовалютних резервів, наших з вами, хтось має відповісти і пояснити, де вони, чому вони. От Ліга Новості, ответ керівництва Національного банку. На самом деле, вони не упали, золотовалютні резерви. А мы ликвидировали займы Международного валютного фонда, и это связано с дефицитом, поэтому резервы, они находятся на уровне, как мы и прогнозировали. Я цей текст показывал багатьом специалистам. Что это значит? Что это за шифры? Хіба можно так голові Национального банку давать такую информацию? Він повністю підриває довіру до інституції цілої. Але не тільки до себе. Друга, третя тема – це тема підриву довіри до самої головної постаті в Україні. Це постать президента України. Як би ми до нього не ставилися, він є президент України, і за нього проголосувала більшість. Спочатку заявляє керівництво Національного банку про те, що у нас, це було десь в травні місяці, відповідає за ці слова, у нас золотовалютні резерви на кінець року будуть більше 40 мільярдів. Агітують президента, вкладають йому в уста. Він же не зобов'язаний знати тонкощі ситуації з нашими зовнішньоекономічними станом. Та? І він повторяє цю фразу. Підставляють. Закінчили ми рік 31,6, здається, мільярдів, може 7. Там цифру можете подивитися. 31. Де 8 з лишнім мільярдів ділися від того, що планував президент? За підказкою Національного банку. Ну так же не можна. Другий аспект. Жовтень місяць. Керівництво Національного банку заявляє про те, що у нас буде зведений платіжний баланс позитивний. Жовтень місяць. Я вам показував ці графіки, де? Торгівельний баланс, там платіж, там інші складові можна було подивитися. Ясно вже було будь-яким людям, які займаються трендами і математикою, що не буде на кінець року у нас позитивного платіжного балансу зведеного. Він заявив, вкладають в уста це президенту. Чи це спеціально робиться? Я не знаю. І президент заявляє про це. І потім буквально через місяць заява голови Національного банку, ми помилилися в розрахунках, буде такий мінус. Ну це ж ключові речі. Так робити не можна. І це ще не все. Пам'ятаєте паспортизацію? Як ми говорили про те, що цього робити не можна. Воно нічого не дасть. Можна було робити тільки з тими пропозиціями, які ринок давав. Ринок не чують зараз. Уговорили президента, розказали йому, що вивозять мішками кудись валюту. І так далі. І він заявляє про те, що завдяки цій паспортизації 500 мільйонів валютних резервів збережено. Це десь за жовтень, здається, місяць. Реально 6,6 мільярдів спущено. Знову підставили президента. Мене цікавить ще одне. Коли президент виходить з соціальними ініціативами і заявляє про 2-3% іпотечних кредитів, про що ми говорили, то, мабуть, він так само консультувався із Національним банком. І що, Національний банк погодився на те, що може реально бути в Україні 2-3% іпотека? Знаючи, що реально біля 20%, 18-20% у нас іпотечний кредит коштує сьогодні. Якщо ми віднімемо від цих 18,3, ми отримаємо 15. 5 сказав, може Національний банк, він ще уряд, бюджет покриє. А 10 хто покриє? Це ж ризики. Виявляється, що цим мають займатися державні банки. Тобто вони мають на себе брати збитки, і це погоджує Національний банк, а вибачте, в державних банках вкладників повно, і клієнти там є. Чому комерційні банки не йдуть? Тому що вони знають ризики, вони не підуть на такі речі. І знову це хтось вклав президенту. Чому це робиться на такому нижчому рівні професіоналізму? Це ображає будь-яку людину, яка серйозно займається економікою країни.